Добрий вечір. Другий рік поспіль у Хмельницькому навчають соціальних перемовників. Хто вони такі? Які функції виконують у громадах області? Як на практиці застосовують набуті знання і навички? Та який статус мають наразі? Про це будемо говорити у темі дня. Ми працюємо для вас у прямому ефірі і сподіваємося, що ви долучитеся до нашої розмови. Наші експерти сьогодні – заступник начальника головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Валентин Білянський. Вітаю вас. Та керівниця проєкту «Інститут соціальних перемовників» Роксолана Іванова. Вітаю вас, пані Роксолано. Пані Роксолано, перше запитання до вас. Чому виникла ідея створення Інституту соціальних перемовників? Ви знаєте, ця ідея створилася колегіально, коли ми зустрілися разом з поліцією, разом з органами влади на місцях ОТГ, а також з громадськістю, громадськими організаціями. Ми зрозуміли, що дійсно нам потрібен дієвий механізм, який врегульовував саме проблеми та був таким собі превентивним заходом на місцях. Так і виникла така ідея щодо соціальних перемовників. Такі проекти де ще реалізуються у нас в Україні? В Україні, наскільки я знаю, ні. Це виходить пілотний проект у нас у Хмельницькій області. Є схожі, але щодо соціальних перемовників він єдиний. Скажімо, ця практика була запозичена ще з Америки. Це називається policy community. Вони знаходяться абсолютно в багатьох розвинених країнах нашої планети. Тому дійсно ми захотіли перейняти такий досвід світ і собі в Україну. Пане Валентине, а наскільки для поліції була актуальність, потреба мати таких комунікаторів, соціальних перемовників? Потреба, звичайно, була. Більше того, ми вийшли з такою пропозицією, щоб саме цей проєкт ми розпочали і в подальшому продовжували, тому що цей соціальний перемовник, він є таким елементом, який поєднує керівника громади і поліцейського. І на сьогоднішній день при реалізації поліцейських офіцерів громади, проєкту Національної поліції, то ці соціальні перемовники як можна краще вписуються у реалізацію в загальному концепції безпеки в об'єднаних територіальних громадах. Пані Роксолано, які громади були першими? Хто відкривав цю дорогу до нових стосунків? Першими були близько 11 ОТГ, це ті, які були на перший тур, скажімо, на перший рік навчання. З них, наприклад, Летичівська, Буковинецька та інші, за що ми їм дуже вдячні. Можливо, десь спочатку було і скептично до цього ставлення, але зараз ми бачимо, що це дієве, і набір на Інститут соціальних перемовників 2 пройшов досить успішно, і ми залучили і інші ОТГ. А скільки зараз вже підготовлено соціальних перемовників? Зараз ми не можемо так сказати, тому що якраз підходить до завершення другий рік навчання, друга група соціальних перемовників, приблизно 40 людей з одного випуску та з другого випуску. А територіальних громад скільки долучилися? Територіальних громад десь близько 20 з хвостиком. А решта? А решта, будемо надіятися, що ми залучимо обов'язково. Пане Валентине, ситуація зі злочинністю і різними правопорушеннями в територіальних громадах перед запуском проєкту і зараз, якщо порівняти кількість, вона якось змінилась на теперішній час? Соціальні перемовники покликані в першу чергу трішки розгрузити дільничних офіцерів поліції з приводу якраз профілактичної, роз'яснювальної роботи. І ми бачимо активну їхню роботу. І я б не сказав, що вони сильно впливають на криміногенну ситуацію, тому що це перший крок. Разом з тим, вони дуже активно впливають на саме відношення громадян до поліцейських. Ми мали ситуацію по Меджибожу, коли щодо однієї з церков була конфліктна ситуація. Разом з тим, коли ми залучили туди соціальних перемовників, і місцеві громадяни побачили, що, в принципі, в їхньому конфлікті допомагає їм розбиратися не поліція, а поліція охороняє громадський порядок, а такі самі мешканці громади, як вони. І ставлення було зовсім інше, і одразу градус напруги знизився в 2-3 рази.
Тому ефект є, ефект дуже позитивний. І взагалі потрібно переходити з, в принципі, ситуації, коли в нас є громадські формування, так, коли є обов'язково повинно бути 10 чоловік, коли повинен бути командир, який там повинен організовувати якісь патрулювання, до надання можливості громадянам самостійно надавати допомогу поліцейському, самостійно здійснювати якісь заходи з охорони громадського порядку з поліцейським. Поліцейські дільничні, як вони працюють, яке у них навантаження? На сьогоднішній день навантаження розраховується в районі 6,5 тисяч на одного дільничного офіцера поліції. Коли ми запроваджували проєкт, був такий момент, якраз коли ми переходили з, якраз тільки починалася поліція, фактично ми перші кроки, і тоді навантаження було, розраховувалося 12 тисяч на одного поліцейського, надзвичайно було велике, і тому це якби стало нам першою сходинкою, першим щаблем, чому ми саме вирішили впроваджувати цей проєкт соціальних перемовників. І навіть зараз, коли ми вже кадрових одиниць додавали, і, в принципі, навантаження більш-менш врегульовано в розумних рамках 6,5 тисяч, все одно робота знайдеться всім. А самі дільничні поліцейські відчули якусь відчутну допомогу від перемовників? Ну, якісь результати? Ще все попереду, але нам головне, що громада відчула. Тому що там, де вони працюють, громада вже знає про їх наявність. І навіть якщо в них є якісь юридичні питання, до кого звернутися, куди написати заяву, вони зазвичай вже не звертаються до дільничного чи не телефонують в поліцію, тому що в нас і такі є виклики, по 102. Скажіть, будь ласка, куди мені написати таку-таку заяву? А йдуть безпосередньо чи телефонують до цього соціального перемовника і спитують, а підскажете, як регулювати ту чи іншу ситуацію? І це самостійно взагалі знімає деякі питання і... Звичайно, чим більше буде цих соціальних перемовників, чим більше буде підготовлених людей, тим менше буде відволікання від основного напрямку роботи. Тобто процес іде, і він розвивається, і згодом буде, напевно, відчутніший. Ми дізнавалися про те, чим займаються соціальні перемовники в громадах. Анатолій Ніцевич з Летичева телефоном розповів про свою роботу у громаді. До речі, він розповів і про історію, про яку, напевно, да, яку ви мали на увазі. Послухаємо, що сказав пан Анатолій нам телефоном. За рік часу, як ми співпрацюємо з поліцією, були випадки в нас в селі Ставниця. Місцеві жителі села, в них був збори села щодо вирішення проблеми з церквою місцевою, до якої парафії вона має відійти. Чи залишитися в Українській православній церкві Московського патріархату, чи перейти в Православну церкву України. І там був такий масове скупчення людей, і ми залучалися до даного заходу, до проведення цих голосувань, щоб не було ніяких конфліктів, спілкувалися з людьми, заспокоювали їх, не допускали якихось підбурювань даного заходу, щоб все пройшло мирно і в рамках чинного законодавства. І я рахую, що нам це вдалося зробити, бо не було допущення ніяких бійок, масових порушень і тому подібне. Також у нас були випадки по земельних спорах, коли там були порушені, на думку місцевих жителів одного з сіл, їхні права, що там одна агрофірма заврала їхнє пасовисько, де вони корів пасуть. І вони там хотіли вже дорогу перекривати державного значення. Але коли ми виїхали, поспілкувалися з ними, заспокоїли їх, розказали, яким методом їм досягти їхньої правоти, що не потрібно зразу йти перекривати трасу, а є інші шляхи, законні шляхи. І людей заспокоїли, не допустили таких подій, і люди вже в законному порядку досягають свої мети, добиваються правоти, не порушуючи тим самим інше законодавство. На даний час нас двоє. Це також на другому зараз наборі, зараз йде далі навчання. Ще четверо представників з Летичева також навчаються. Ну, в цій громаді працює двоє перемовників, має ще долучитися до них четверо, і вже є результати. А в інших громадах як? Які приклади вдалого вирішення ситуацій спірних, конфліктних можете навести? Те, що ми
комунікували, скажімо, вже після проведення проекту, є досить багато позитивних змін. Можливо, вони не настільки, скажімо, гучні, як дана історія, але навіть в міжособицях досить часто соціальні наші випускники соціальних перемовників досить гарно вміють владнати проблему, тобто вони вже розуміють, наприклад, до кого звернутися, або підказати, до кого саме громадяни мають звертатися. Також вони вносять, скажімо, такий превентивний характер щодо запобігання саме правопорушень в себе на місцях. Пане Валентине, ну, стаються такі випадки, коли побутові конфлікти виникають. І, звісно, що звертаються, напевно, до поліції. Чи можуть якось вирішувати соціальні перемовники такого роду конфлікти? Ну, соціальні перемовники, якщо це побутовий конфлікт, який не переходить рамки, тобто, наприклад, там словесна якась сварка між чоловіком і дружиною, яка носить одиночний характер, можливо, коли вони не викликають навіть поліцію, а просто він, знаючи, що є така інформація, приходить, там, попрацює з ними чисто превентивний захід. Разом з тим, якщо це вже йде мова про домашнє насильство, це вже наша робота, це вже парафія поліції і винесення різного роду захисних приписів і так далі, і так далі. Це вже далі переходимо в ранг адміністративного законодавства і потім, звичайно, кримінального. Соціальні перемовники, вони швидше працюють в спорах, де є земельні, а також передають інформацію. Дуже часто факти домашнього насильства носять латентний характер. І, наприклад, в селі знають, що чоловік в тій хаті дуже часто б'є дружину. І вже після цього, і знаючи цей процес соціальний перемовник, він тоді повідомляє дільничному, і вже разом з ним туди приходять і працюють разом кожен по своєму напрямку. До речі, з приводу гарних прикладів, ми завжди розказуємо, от є в одній з громад, якщо бути чесним, Вовковинецька громада, представник соціальних перемовників прийшов на перше заняття, де ми проводили також, і поліція проводила заняття ці, надзвичайно негативно налаштований. Більше того, він скептичний. Він говорив про те, що ви впроваджуєте, це нікому не потрібно. Ці знання ніколи мені не пригодяться, але разом з тим продовжував навчання. І для нас було одним з таких дійсно показників, що це дійсно того вартує і потрібно продовжувати, це те, що коли ми вже випускали і зустрілися з ним навіть зараз, і він приходить і каже, дійсно, от ті знання, що ви дали, вони вже от там, мені вже стільки разів знадобилися, я зміг допомогти людям, я зміг вирішити той конфлікт. І дякую вам за те, що є цей проєкт, і дякую вам за те, що є ті знання. І це реально, це є таким показником, що це дійсно потрібно. Керівництво ОТГ, воно йде на контакт, воно підтримує вас, якось допомагають вони? По-різному. Абсолютно по-різному. Наприклад, в нас є досить позитивний приклад, наприклад, співпраці з Вітівецьким ОТГ, коли на основі даного проєкту був виграний для них бокс, айбокс, разом з додатком на мобільний телефон, для того, щоб комунікувати з громадою, точніше громаді, наприклад, з місцевою владою. Також їхні представники з громадських формувань проходять навчання в нас, тобто є позитивні зміни, є позитивне, скажімо, комунікування та спілкування з головами ОТГ, можемо сказати. А яка громада найбільш активна? Де найбільше перемовників? Ну, в Летичеві, Ніцевич сказав, що буде вже 6, так. Зараз готується досить потужна Лісогринівецька ОТГ. Вони також вони надзвичайно активні, вони дійсно хочуть і опанувати все теоретично, і мати у себе все практично, що не може не тішити. Вони такими зараз, напевно, виступають найбільшими лідерами. Як проходить відбір кандидатів? Хто цим займається? Займаємося безпосередньо ми. Попередньо було обговорено разом з представниками поліції, з експертною групою. У вас є така група експертна? Так. До складу якої входять, в принципі, працівники поліції, представники громадськості і найкращі випускники з наших соціальних перемовників.
Попередньо складається анкета для того, щоб зрозуміти дійсно, скажімо, психологічний портрет людини, так як ми розуміємо, що соціальний перемовник має бути людиною зі стійкою психікою, який має мати хоча б базові знання, який має вміти комунікувати, який має мати належний авторитет у себе в громаді. Тому це проходить конкурсний відбір, і після цього ми повідомляємо щодо, скажімо, можливості їм приступити до навчання. Після цього у них, як правило, проходять 4 модулі навчання, і вже після цього можна їх щиро вітати та номінувати в лавах соціальних перемовників. А де навчання проходить? Тут, у Хмельницькому, у місті Хмельницькому, так. А по часу скільки це займає? Ну, 4 модулі, кожний модуль приблизно займає один день. Вони займаються цілий день з тренерами. І після цього в них досить часто є домашні завдання, які вони мають опрацьовувати та складувати. І потім вони приступають до наступного модулю. Ми вже згадували про те, що цей проєкт поки що один в Україні. А програму для навчання хто розробляв, як вона розроблялася? Можливо, є якісь у вас? Ми також, програма, розумієте, дуже важко починати, коли є вже напрацьована програма, можна тоді працювати. Разом з тим, ми якраз, от Роксолана прийшла своїми пропозиціями, ми додали свої, також додали з навчань з наших громадських формувань ті основні знання, які ми даємо. Крім цього, розробили спеціальні методичні рекомендації з телефонами, такий довідничок досить солідний з усіма можливими телефонами, які можуть знадобитися нашому соціальному перемовнику в громаді, тому що зрозуміло, що на сьогоднішній день в часи інтернету можна знайти будь-який телефон. Але коли воно все під руками, основні всі так. Є, набагато простіше орієнтуватися в цій ситуації. От. І вже після того було складений розклад, складені відповідні заняття, які включають і теоретичні, і практичні. Дуже багато групових занять, досить насичена програма. Більше того, Роксана забула сказати, що ми в цьому році також провели додаткове навчання тих, то в минулому році пройшли навчання. Тобто ми не такого, що навчили і зупинилися. Так, а постійно все-таки намагаємося ще підвищувати кваліфікацію. Так, не також буде перевипуск довідника, знову ж таки, соціального перемовника. Актуалізуєте його, так? Так, ми його фіналізуємо, ми його робимо роботу над помилками. Там будуть також зразки, наприклад, позовних заяв, щоб соціальний перемовник дійсно міг допомогти. І, скажімо, з таких ще теоретичних і практичних моментів. Навіть такі юридичні знання. Немає. А які взагалі предмети? Вони там є? Якийсь курс, якийсь окремий? Є модулі. Так. Кожен модуль призначений до якоїсь тематики. Скажу більше, що кожна тематика є специфічною в плані того, в плані першого курсу та другого курсу. Тому що весь час проводяться аналітичні дослідження саме цієї території, звідки є перемовники. І, як правило, у кожній ОТГ є свої, скажімо, безпекові ризики і свої безпекові проблеми. Тому, скажімо, ми стараємося так, щоб ці знання їм були дійсно корисні і вони могли дійсно вирішити ці проблеми. Ми змінюємо предмети, але з такими головних є конфліктологія, медіація, є теорія спілкування, також певні теоретичні аспекти юридичні щодо вирішення проблематики. В принципі, так, якщо коротко. Перемовники працюють на громадських засадах безоплатно. На даний момент так. Так. Якщо це не посада, то яким чином визначається, якщо вона визначається, коло обов'язків компетенція соціальних перемовників? От якраз для цього, щоб хоча б ввести якось їх в законне поле, ми їх фактично призначаємо до, чи зачисляємо до членів громадських формувань, які є в цих районах. І ми зараз працюємо над тим, от, зокрема, недавно був у нас круглий стіл, над тим, щоб в законодавчому полі врегулювати роботу цього соціального перемовника. Тобто в нас є закон України про участь громадян в охороні громадського порядку та державного кордону 2000 року, де передбачено створення громадських формувань.
Разом з тим не передбачено персональної участі громадян в охороні громадського порядку. І ми якраз хочемо, щоб така категорія, як соціальний перемовник, була введена окремим розділом в цей закон, і за ним закріпити законодавчу можливість працювати, надавати допомогу як представникам органів місцевого самоврядування, так і поліцейським. І на сьогоднішній день завдяки програм профілактики є можливість надавати заохочення від органів місцевого самоврядування керівникам і членам громадських формувань. І таку ж можливість ми хочемо, щоб мали наші соціальні перемовники. Щоб коли він нормально працює, керівник громади міг взяти і заохотити певного соціального перемовника. Щодо статусу, ну ми так уже раз до цього вже підійшли. Захищеність соціальних перемовників, вони, напевно, піддаються якимсь ризикам? Законом України про участь громадських формувань, куди ми їх вводимо, хоча б, щоб якось надати дійсно їхній роботі на сьогоднішній момент, узаконити їхню роботу. Так, там передбачено ряд соціального захисту, якому піддаються якраз члени громадських формувань у разі небезпеки. Які вони зараз мають розпізнавальні знаки, чи що, як можна дізнатися, що це соціальний перемовник і до нього можна звернутися? Як інформувати населення? По завершенню їхнього навчання їм надається, скажімо, такий дипломат, в якому знаходяться, скажімо, ті еквіпменти, які їм мають допомагати. В першу чергу, це жилет, на якому написано соціальний перемовник, щоб його було видно. Це GoPro-камера, щоб вони могли фіксувати, наприклад, певні правопорушення. Також там знаходиться блокнотик, ручка, ліхтарик. Тобто все необхідне на перший час, що потрібно соціальному перемовнику. Які найближчі плани у вас в цьому проєкті? Я вже трошки майже відповів на це питання. Тому що от якраз з самого початку нашою такою як мрією було те, щоб наш проєкт завершився внесенням змін в закон України про участь громадян в охороні громадського порядку. І якраз от, на минулому тижні круглий стіл – це і був перший крок до нашої цієї фінішної прямої. От, коли... Я думаю, що це тільки початкова пряма. Давайте не будемо казати фінішна. Ну, внесення змін. Якраз ми досягнемо того бажаного початкового результату, на який ми всі надіялися. Ви якось оформили це все, до когось звернулися? Вже є якийсь документ, з яким ми зверталися до влади? Ну, поки що ми провели круглий стіл з народним депутатом, який від міста Хмельницького по мажоритарці прийшов у Верховну Раду України. І він підтримав і сказав, в принципі, що наші пропозиції, які ми надамо, будуть опрацьовані. І в подальшому вже в комітетах буде вирішуватись питання щодо внесення змін. Ну, звичайно, від нас на сьогоднішній день основне – це зібрати все разом, весь досвід і його попробувати внести в закон, а вже далі по комітетах буде робота, наскільки він вже буде змінений, видозмінений і так далі. Ну, на жаль, це не від нас залежить, але надія є на те, що воно буде реалізовано і закріплено в законодавстві. Чи не розглядалося таке питання, можливо, з керівниками громад про оплату роботи соціальних перемовників? У нас є і такі приклади. От по тому самому Летичеву наші соціальні перемовники там перебувають на посадах. Тобто вони є інспекторами по благоустрою. І разом виконують ролі соціальних перемовників. Тобто є два шляхи їх заохочення. Як членів громадських формувань, а в подальшому як соціальних перемовників, яких ми внесемо в закон, я ще раз повторюсь, от. Або безпосередньо призначення на якісь посади в ОТГ, так. І таким чином заохочення в вигляді заробітної плати. Ну, такий вже гарний приклад є. Можливо, інші керівники громад також візьмуть приклад із цієї територіальної громади. Я сподіваюся, що закон буде змінено на користь соціальних перемовників, вони матимуть законний статус. Сьогодні ми говорили про
соціальних перемовників, про їх роботу, про те, як закон має їх захищати. У студії для вас працювала ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладала Оксана Фіновська. Гостями студії були заступник начальника головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Валентин Білянський та керівниця проєкту «Інститут соціальних перемовників» Роксолана Іванова. Дякую вам за участь у програмі. Дякую. А з вами я прощаюся до наступної теми дня. Все добре.